Europe has been giving $1 billion a day to Russia for its oil and gas. Yeah. And it's given you and the Ukrainian people $1 billion in military aid since the beginning of the war. How do you deal with that? Ми не розуміємо, як можна заробляти на крові. На жаль, деякі держави це роблять. Європейські держави. Наприклад, я хочу все ж таки, щоб ми говорили і були відверті. Наприклад, ембарго на нафту, це сьогодні, я вважаю, це один з ключових питань, яке нам відомо блокувала Німеччина і Угорщина серед європейських держав. І тут нам потрібно разом розмовляти з цими країнами, як це можливо, щоб всередині Європейського Союзу щоб було різне ставлення до цього питання щодо ембарго на нафту. How do you negotiate a peace? How do you move forward? How do you sit across the table to try to stop the war? How do you do that? Як можна закінчити цю війну? Чи є багато варіантів у президента воюючої країни закінчити війну? Битися до останнього українця, як дехто в деяких країнах цього хоче? Або зробити все можливе, щоб не втрачати десятки тисяч, сотні тисяч, а може навіть мільйони людей, зупинити Третю світову війну, зробити все, щоб це закінчилось якнайшвидше, як можна швидше, зробити все, щоб Україна не була зруйнована на 100%. Як це може зробити? Я думаю, ні у кого немає 100% відповіді, тому що в іншому випадку це було б вже зроблено. Are you getting the weapons you need to fight that war in the East? Because it is going to be a very different campaign to the more urban street fighting that we saw here in the North around the capital. Are you getting the right weapons you need from the West? Нам треба воювати сьогодні, і зброя потрібна сьогодні. І ми не можемо чекати, коли та чи інша країна нам це дасть, надасть чи продасть, по-різному буває, за 2-3 тижні, за місяць. Деякі досі ще не вирішили питання. Тут, тим не менш, наприклад, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, якщо ми говоримо про Британію, якщо ми говоримо про деякі європейські держави, вони намагаються нам допомогти і допомагають. Але все ж таки нам треба швидше. Швидше і більше. Чи всього достатньо? Ми вважаємо, що ні. The priority word is sooner. The priority words quickly, the priority words now, because we are fighting now, not tomorrow and the day after tomorrow. It will prolong, and it depends, you know, how long it will be. It depends of this equipment, of this, of course, of everything, of all this weapon. The situation in Mariupol, everything has been destroyed and many lives have been lost. 95% of all the buildings, 95% destroyed in Mariupol. One of the biggest cities, not only in Ukraine, in Europe. 500,000 people. How much people were killed there, nobody knows. What they say, that is lying. They lie, no, nobody knows. How much people are still there, nobody knows. Nobody knows.